Шановні колеги, мова йде про те, що тенденції світової поширення глаукоми мають особливості. В чому ж їх особливості? На останній нараді в Афінах в цьому році основними факторами були визначені. Це похилий вік, генетика і підвищення внутріочного тиску – це основні фактори ризику. Тобто генетика була на першому місці. До цього ми цього не чули з вами. В патогенезі – значний прогрес у розумінні патогенезу дисфункції та втрати гангліонарних клітин, сітківки – це саме головне. І сама схема патогенезу представлена вам на цьому слайді. Серед генетичних досліджень, на чому я хочу зупинитися, дуже важливо, що є українські дослідження. Дослідження нашої кафедри – це професора Могилєвського і вченої Любов Ігорівни Денисюк, яка захищає зараз кандидатську дисертацію із такою назвою, як зв'язок поліморфізму PRO72ARG-гена TP53 з виникненням первинної відкритокутової глаукоми в залежності від стату та віку. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що ми чекаємо 40 років, щоб визначити, чи є в людини глаукома, чи немає. Чого їй чекати? Є ген, який можна визначити і далі профілактувати сліпоту. Глобальне значення глаукоми представлено на цьому слайді. Глаукома посідає друге місце серед захворювань, які приводять до сліпоти в світі. Більшість хворих на глаукому залишаються недіагностованими. Через 15 років осліпнуть, як ви бачите, на обидва ока 6,4%, через 20 років 9%, якщо не лікувати пацієнтів. Тривалість глаукомного процесу від ранньої стадії до сліпоти залежить в різних ситуаціях по-різному, до 35 років. Захворюваність на глаукому збільшується з віком. Старіюча популяція буде потребувати підвищення піклування про хворих на глаукому. Як ви бачите, до 2050 року у нас старих людей в Європі стане набагато більше. Складові економічних витрат на глаукому представлені прямі і непрямі. Загальні витрати на одного хворого глаукомою на рік в 10 разів менші, ніж на одного сліпого. Загрозу втрати зору пацієнта вважають більш небезпечнішою, ніж ускладнення від серцево-судинних захворювань. І по якості життя, якщо взяти саму лінійку, то від смерті, від життя, то подивіться, сліпота знаходиться перед смертю. СНІД, ниркова хронічна недостатність, малий інсульт, хронічна серцева недостатність знаходиться набагато раніше. Основні проблеми діагностики та лікування глаукоми. Широка громадськість мало інформована про фактори ризику глаукоми. Глаукома посідає перше місце серед захворювань очей, які діагностуються не своєчасно. Глаукома – соціально значне захворювання. І мета терапії глаукоми, зрозуміло, це збереження зорових функцій, зберегти зір, який відповідає якості життя, зменшення побічних ефектів препаратів і покращення прихильності до лікування. Критерії оцінки ефективності медикаментозного лікування глаукоми представлені на цьому слайді. Дотримання режиму лікування, як ви бачите, що в середньому близько 112 днів на рік пацієнти не отримували призначеного лікування. Тобто це залежить уже не від лікаря. Чому, на думку пацієнтів, отримуване лікування не приносить користь? Хворому слід пояснити, що найбільшу вартість мають ті ліки, які вони придбали, але не застосовували в цей час. Однак, число хворих на глаукому в Україні в 2015 році. Статистики 2016 немає. Заклади охорони здоров'я і заклади ті пацієнти, які знаходяться на диспансерному обліку, складають приблизно 212 тисяч пацієнтів. Але це мова не йде про те, що це реальна цифра, тому що у нас немає фінансування на медикаменти безкоштовні, через те пацієнти не стоять на обліку по місцю проживання. Динаміка поширеності первинної інвалідності внаслідок глаукоми, як ви бачите, вона в нас збільшується. Глаукома займає перше місце у нас серед інвалідності, займає 19,3%.
Серед первинних інвалідів позору першої групи 55% інвалідів внаслідок глаукоми. І кожен п'ятий з вадами зору – це інвалід внаслідок глаукоми. За останні 4 десятиріччя питома вага інвалідів першої групи внаслідок глаукоми виросла в 3 рази. Основні фактори інвалідизації хворих на глаукому представлені на слайді. Фактори інвалідизації на глаукому – медичні фактори, дуже важливі, соціальні фактори, економічні фактори. Необхідні організаційні заходи по забезпеченню зору у хворих на глаукому. Які? Тобто МОЗом України, починаючи з 2007 року, вийшов наказ номер 117, який регламентує глаукому. Виконання саме в лікувальних закладах протоколів лікування глаукомних пацієнтів – це є основою для роботи медиків. Також наказ 816 від 2011 року, треба пам'ятати, призначення пацієнтів на глаукому сучасного консервативного лікування, державне забезпечення гіпотензивними протиглаукомними препаратами – це з того, що потрібно зробити, і виконання наказу профілактичного номер 30 від 2008 року, проведення тематичних конференцій, присвячених актуальним питанням глаукоми, інформування населення обов'язково, підготовка клінічних рекомендацій щодо раннього виявлення глаукоми, проведення семінарів, тренінгів, які присвячені проблемі раннього виявлення глаукоми, проведення шкіл глаукомних шкіл для пацієнтів, відзначення в Україні в березні Всесвітнього тижня боротьби з глаукомою необхідно. Розробка та впровадження індивідуальної карти щоденних хворого на глаукому. Підготувати наглядні посібники для пацієнтів, хворих на глаукому. І також виконання нормативних наказів, особливо номер 372, в якому чітко прописано в положенні 1.2 створити глаукомний кабінет в офтальмологічному консультативному відділенні поліклініки або обласної, або міської. Створення сучасних глаукомних функціональних кабінетів обов'язкове при кожному, в кожному місці, яке має 500 тисяч населення і більше. Ми запропонували, ви дивіться, Міністерство охорони здоров'я 2 рази збирало обласних офтальмологів, і це було зовсім бездієво. Чому? Тому що ми 2 рази запропонували створити єдиний реєстр глаукомних пацієнтів. ВІЗ і нині там. Запитують, чому в нас немає руху? Тому що в нас немає статистики. Ми не маємо чіткого реєстру пацієнтів. Буде в нас реєстр, ми можемо вийти на державний рівень і запропонувати свої варіанти. Підготовка, звичайно, кваліфікація пацієнтів, спеціалістів. Світові горизонти в боротьбі з глаукомою. Ще 2 слова. Своєчасна діагностика. Дуже важливий момент – це кількісний і статистичний аналіз структури і функції. Він дозволяє об'єктивно оцінювати прогресування глаукоми, як казала професор Нідзвєцька. Результати тенденції базового аналізу повинно проводитися обов'язково. Розуміння – це контроль внутріочного тиску. І, як ви бачите, обов'язково це фіксуюча система із сенсором виміру внутріочного тиску. Це майбутнє наше, це така контактна лінза, яка дає можливість записувати внутріочний тиск протягом цілої доби. Нейропротекція – обов'язковий варіант, не забувайте про це. Доведено, що знищення внутріочного тиску захищає зоровий нерв. Підвищення рівня знань про патогенез глаукоми – це впровадження нейропротекторного лікування. Також глаукома буде діагностуватися відповідно до стану здоров'я реальних клітин сітківки. І от те, що Олег показував нас, також має взаємозв'язок із європейськими тенденціями. Дуже важливо це визначення, доклінічна діагностика глаукоми – це визначення реальних клітин сітківки саме в парамакулярній області, не в диску зорового нерва, а в парамакулярній області – це сучасні також тенденції діагностики глаукоми. І важливо, що операції при глаукомі широко застосовуються на ранніх стадіях захворювання. Це було наголошено в цьому році в Афінах.
Успіх лікування залежить від своєчасно проведеної операції з видалення катаракти. Тобто несвоєчасно прооперована катаракта є причиною глаукоми. І роботизована допомога, як ви бачите, по центру це вже обговорюється в всьому світі. Хоча самі хірурги проти роботизованої допомоги. Як ви бачите, що цільові методи лікування, які будуть лавірувати процес старіння, треба думати про це, боротьба зі старінням населення, конвергенція стресу і шляхів старіння, фізичні вправи поліпшують пізнавальну функцію і можуть збільшувати опір зорового нерва. Тобто треба пацієнтам з глаукомою не забороняти фізично розвиватися. Над горизонтом глаукома також 2030 замісні і регенеративні методи лікування дозволять реверсувати глаукому у деяких пацієнтів, оскільки з'явиться можливість регенерації гліальних клітин сітківки. Це дуже важливий момент на прикладі просто нігтів. Вирішення кадрових питань. Забезпечення широкодоступне профілактичне вимірювання внутрішньоочного тиску. Залучення всіх фірм, які реалізують в Україні офтальмологічне діагностичне лікування обладнання та фармацевтичні препарати до проведення благодійних заходів по профілактиці глаукоми. Необхідно, от подивіться, це таку схемку написав. Ну дійсно, Міністерство охорони здоров'я, воно не може щось вирішити кардинально зразу все. От Уляна Супрун запропонувала, що три напрямки – це онкологія, гематологія, скажімо, там три основні напрямки. До офтальмології не дійшло, можливо, і не дійде. У мене є пропозиція написати в резолюції нашої конференції, звернутися не в Міністерство охорони здоров'я, тому що ми звертаємося 3 роки в Міністерство, а віз і нині там. Нам треба звернутися в Всесвітню організацію охорони здоров'я, нам треба звернутися в асоціацію глаукоматологів Європи і світу для того, щоб дати наш звіт за 10 років по глаукомі. Ви ж подивіться, в нас тенденція весь час росту, а ми з вами нічого зробити не можемо. Через те нам потрібні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, і, можливо, вони стануть основополагаючими моментами для МОЗ України. Тоді, можливо, нас почують і десь побачать. Дякую за увагу.